Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У кабінеті головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного знайшли прослуховуючий пристрій. В народі простіше називають його жучок. Ця новина сколихнула Україну, збурила людей, тому що фактично це уже не жарт. Валерій Залужний – це людина, яка має самий найвищий доступ до військової інформації в Україні. Головнокомандуючий ЗСУ – одне слово. І те, що в його кабінеті знаходився прослуховуючий пристрій, це, м'яко кажучи, недопустимо. Як заявив Валерій Залужний, в цьому кабінеті він не працював, тому що у нього декілька кабінетів, і перед тим, як працювати в цьому кабінеті, де знайшли прослуховуючий пристрій, його перевірили і знайшли жучок. Зразу заявили про це в Службу безпеки України, та прибула на місце і виявила, що жучок начебто знаходиться в неробочому стані. Я можу прокоментувати це просто. Генеральний штаб України. Це об'єкт підвищеної секретності, найвищого рівня секретності і охорони. І те, що там знайшли жучок, хоча він начебто і не робочий, як заявляє Служба безпеки України, свідчить про те, що з безпекою Генерального штабу України, м'яко кажучи, не все добре. І над цим потрібно працювати. Фахово та професійно. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.